Від літньої спеки у місті рятують фонтани. Люди тягнуться до води та прохолоди. Поруч з фонтанами легше дихати. Вони милують око, а струмені води заспокоюють та піднімають настрій. Фонтани – дуже давній естетичний винахід людства. Відомий ще з античних часів, принаймні, коли йдеться про водограй для краси. А для господарських потреб їх прототипи використовувалися ще в епоху фараонів. Коли з'явився перший фонтан у Чернігові? Питання не з простих. Ні архівні матеріали, ні наявна краєзнавча література достеменної відповіді не дали. І тільки світлини початку ХХ століття зберігають пам'ять про перші чернігівські фонтани. Історія чернігівських фонтанів нараховує понад 100 років і зв'язана з кількома обставинами в житті нашого міста. Справа в тому, що насамперед місто, яке має фонтани, яке може дозволити собі фонтани, повинно бути досить заможним. Друге, воно повинно мати технічні можливості для того, щоб фонтани ці провести, а потім утримувати. І все це разом у Чернігові склалося на межі 19-20 століття. Тому що 1883 року у Чернігові звели першу чергу міського водогону – одну з головних систем комунального господарства. І от перша черга водогону, який ішов від Ялівщини, де були артезіанські скважини, до центру міста, включала в себе мережу труб, а також декілька підземних водних резервуарів. Три водні резервуари, які були створені спочатку, знаходилися. Один із них тут в скверику у мене за спиною, а другий біля єпархіального училища, це зараз Академія пеніцитарної служби, і третій на валу біля колегію. Виникнення фонтанів у губерському центрі пов'язане ще з однією технічною спорудою – водонапірною баштою. Її збудували 1897 року на Богоявленській вулиці. Нині це двір будинку обпрофради. А навпроти, в театральному сквері, звели підземний комплекс споруд, який з'єднали з насосною станцією у Ялівщині. На початок ХХ століття магістралі водогону вже пролягли майже по всіх центральних вулицях. І кожне, поважаючи себе місто, вважало за потрібне прикрасити громадські зони відпочинку фонтанами. Честь мати у Чернігові фонтан випала саме театральному скверу. На цьому місці над водосховищем і з'явився перший у Чернігові водограй. І підтвердження цьому – світлини початку ХХ століття. Сьогодні ми маємо можливість бачити фонтан у його первісному вигляді. Це скульптура хлопчика, який сидить на рибі. Фонтан було збудовано на цьому місці не випадково, тому що трошки далі, там, де зараз
У нас цей фонтан кольоровий, знаходився дерев'яний театр. І фактично фонтан було збудовано перед театром. Але потім сталася досить цікава історія, що коли в середині 30-х років дерев'яний театр, оскільки він був вже старим і ветхим, розібрали, то на місці того дерев'яного театру збудували фонтан із жабками. Відповідно, у цьому перед тим за назвою театральному скверику функціонувало одночасно два фонтани. Історію улюбленого фонтану багатьох поколінь чернігівців «Жабки» ми вже розповідали вам у своїх попередніх програмах. Як виглядав перший водограй до початку Другої світової війни, нам невідомо. У період окупації фонтан залишався місцем зустрічей і побачень, на жаль, з окупантами. Під час післявоєнної реконструкції Центральної площі та кінотеатру імені Щурса відновили і фонтан, але з іншою скульптурною композицією. Його прикрасила дівчина з глечиком. У 60-ті роки з'явилася ціла фонтанна стратегія. В її основі лежали три складові – прикраса, помпа та ідеологія. І старовинне декороване джерело знову змінило свою зовнішність. Ми бачимо двох дівчат, які із захопленням гризуть граніт науки, тобто читають книжку. Адже країна Рад потребувала освіченої молоді. А що стосується подальшої долі першого водограю, то він зник лише на початку 80-х років ХХ століття. Під час реконструкції скверу знищили залишки старого підземного резервуару. І, звичайно, сам фонтан. Відвідувачів валу з боку Преображенської алея неодмінно приведе до запустілого фонтану. Він, наче вибачаючись перед сучасниками за свою непрацездатність, скромно причаївся у тінистому куточку поруч з дитячим майданчиком. Плакати йому нічим. Колись він радував очі та душі чернігівців. З кінця 18 століття, коли зрили вал і засипали рів, тут відразу насадили дерева, а відповідно був бульвар для відпочинку чернігівців. Так от, можна припустити, що резервуар для води знаходився десь на цьому місці, і чому було важливо поставити резервуар саме в цьому місці, тому що тут був будинок губернських установ, зараз це обласний архів, дві гімназії, а гімназії – це були дуже серйозні установи і такого дуже високого рівня престижності, будинок дворянських зібрань. Зрозуміло, що в зв'язку з цим, що на цьому місці вже був водозабір, водогін, то цілком логічно, що тут могли збудувати і один із перших у Чернігові фонтан. Зображень цього фонтану до 30-х років минулого століття ми не знайшли. На тогочасній світлині ми бачимо цю міську водну оазу на фоні вулиці Преображенська. Через дерева добре видно її будівлі.
І хоч фонтан зовсім без прикрас, скільки радості, захвату на обличчях чернігівців. Нове життя водограю розпочалося після війни. Водяні струмені прикрасили казковими козенятами. І рейтинг джерела серед відпочиваючих у парку значно виріс. Пані Тамара пригадує. Цей фонтан – це була частина нашої території свободи. Ми тут були абсолютно свободні від всього. Тут були свої групіровки, свої ігри. І коли він функціонував, а це було практично ціле літо, це був праздник для дітей, для батьків. Я, наприклад, своєю дитячою пам'яттю саму конструкцію фонтана і ось цю споруду пам'ятаю, але щоб в ній була вода – ні. Тобто, очевидно, що фонтан діяв, якщо він був збудований на початку 20-го століття, десь до Першої світової війни, до революційних подій, потім, можливо, був відновлений 30-ті роки, 40-ї, 50-ті, а потім чомусь його запустили, і він уже стояв просто як ось така от порожня без води споруда. А чи отримає сьогодні фонтан належний вигляд і пошану? На верхній частині валу навпроти Спаського собору в оточенні зелених насаджень до нашого часу те збереглися залишки конструкції колишнього фонтану. Це, безперечно, одне з романтичних місць у Чернігові. Водограй – свідок зустрічей і розставань, надій і розчарувань. А скільки освічень у коханні чув він на своєму віку. Точної дати його відкриття ми не знаємо. Перше зображення цього рукотворного джерела ми побачили на світлині 30-х років 20-го століття. Фонтан виглядав дуже скромно, без скульптур і зайвого декору. Але, як видно з облич молодих людей, вода, що струмком підіймала зі свого сховища, дарувала відвідувачам парку море задоволення та можливість увічнитися на фото. У 1940-х-50-х роках, після відбудови Чернігова, цей фонтан функціонував і... Діти, які жили в 60-х роках, теж пам'ятають його як діючий фонтан. І це було одне з улюблених місць відпочинку дітей і молоді. Ця світлина 1948 року знайомить нас з випускниками зоотехнікуму, який на той час містився у будинку сучасного історичного музею. Свою фотосесію молоді спеціалісти розпочали саме з цього фонтану. Як видно, післявоєнний водограй вже прикрасили жіночою скульптурою. На початку 60-х змінилася мода оформлення паркового середовища. Тож замість місцевої грації з'явився хлопчик на золотій рибці. Він був дуже красивий. Практично не було такої сім'ї в місті, яка б не фотографувалася у цих фонтанів. І не було б дитина, який би не засунув руку поіграти цими струйками води. І всіх це дуже радувало. Хочеться вірити в те, що наше покоління не буде нічого розрушати, а буде зберігати це все і передавати далі. У дитинстві мене батьки водили у цей парк. Тут були атракціони, тут був прокат дитячих машинок, була кімната сміху та багато-багато чого цікавого. І, напевне, самим цікавим місцем у цьому парку
був фонтан. Ми стояли біля фонтану, ми дивились на водяні струйки, ми дивились на золоту на той час рибу і мріяли, як ми побачимо таку велику рибу у житті. Хотілося, щоб і наше теперішнє покоління побачило його таким, яким його бачили ми. Нині з невідомих причин з фонтанної чаші зрізали верхню частину, а нижню накрили залізом. Зрозуміло, що в такому вигляді споруда не скоро зафонтанує. І хоч сьогодні водограй не діє, ця локація – одна з улюблених у жителів та гостей міста. Я хорошо помню этот фонтан еще в своем раннем, можно сказать, детстве. Мы очень часто с родителями гуляли здесь. Вот. И тогда, это был где-то конец 70-х, начало 80-х, этот фонтан еще работал. Вот. Ну, прошли годы, в школьные годы мы здесь любили гулять, в студенческие годы. Вот. Сейчас я люблю сюда приходить со своими детьми, тоже здесь мы любим гулять. Жаль, что фонтан сейчас не работает. Было бы очень хорошо, если бы случилось чудо, и он заработал.